партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. 1 червня у всіх випускників свято. Загальноміські урочистості розпочнуться о 16:30. В інновації свята збиратимуться біля надставної церкви, далі парадом йтимуть до центрального стадіону. А от якою буде погода 1 червня, дізнаємось вже за мить. Прогноз погоди на 1 червня. На Тернопільщині буде хмарно з проясненнями. Синоптики прогнозують короткочасні дощі. Грози. День подекуди град. Вітер поривчастий. Температура повітря вночі 9-14 тепла. Вдень 18-23 тепла. Доброго дня! Мене звуть Береза Катя. Хотіла би почитати прогноз погоди на 1 червня. В Тернополі 1 червня буде хмарно з проясненнями. Короткочасний дощ, гроза, вдень град. Вітер поривчастий, температура повітря вночі 9-11 тепла, вдень 19-21 тепла. Також я хотіла б передати привіт своїм родичам, своїй мамі, своєму тату, своєму братчику. І привітати свою подружку Бурмес Іру з її днем народження. Вітаю тебе, Іра! 1 червня у світі відзначають Міжнародний день захисту дітей. Заходи з нагоди свята у Тернополі розпочнуться об 11:30 у парку імені Тараса Шевченка. Організатори запрошують усіх дітей. Кажуть, буде багато чого цікавого. А це все на сьогодні. Бажаю вам гарного настрою і завжди сприятливої погоди. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС. Перша серед кращих.